доброго дня! Ми студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, кафедра маркетингу і контролінгу, спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність, четвертий курс. Перевозова Дар'я та Гудиш Тетяна. Тема нашого дослідження – аналіз вебсайтів європейських та вітчизняних АЗС. В умовах глобалізації багатьох світових ринків, використання мережі інтернет та внутрішньофірмових телекомунікаційних мереж дозволяють знизити витрати на виконання більшості маркетингових функцій. Найчастіше для популяризації використовують вебсайти, сукупність програмних, інформаційних і медійних засобів, логічно пов'язаних між собою. Вебсайт – це не тільки обличчя фірми, а й тонкий маркетинговий інструмент, що досліджує інтереси цільової аудиторії, закріплює імідж фірми, просуває торгову марку, привертає потенційних клієнтів і партнерів. Сайт компанії може бути використаний для реклами, для отримання загальних уявлень про фірми, розпізнання бренду, забезпечення зв'язків із широкою громадськістю, офіційних повідомлень для друку, підтримки замовника і технічної допомоги. Шляхом до успіху в даному напрямку є вдало розроблений сайт та ефективні маркетингові заходи. Для нафтогазових підприємств немає необхідності вести пряму рекламну діяльність в мережі інтернет для залучення клієнтів. Проте комунікаційна складова електронної комерції є для них важливою, оскільки інформація, яка розповсюджується про підприємство в мережі, є легкотиражною та може суттєво вплинути на імідж компанії, що може призвести до коливання вартості акцій підприємства. Для отримання клієнтом повної інформації про підприємство та його діяльність необхідно вміло структурувати інформацію сайту. За допомогою таких обов'язкових елементів, як інтерфейс або навігація, клієнт може самостійно вибрати необхідну для вивчення інформацію. Сайт є доповненням до рекламної кампанії, забезпечуючи можливість зворотного зв'язку і інтерактивної роботи з даними підприємства. Головною функцією сайту можна вважати управління контентом, а також наявність інтерактивних модулів, які допомагають взаємодіяти і обмінюватися інформацією з відвідувачами. Для даного дослідження нами було обрано 11 компаній-власників АЗС, 6 українських та 5 європейських. Для порівняння якості їхніх вебсайтів ми обрали 5 основних критерій. Перше – це інформаційне наповнення, повна та доступна інформація про АЗС. Зміст сайту відображає актуальність інформації про тривалість робочого дня, акції та знижки, які зараз проводяться, кількість представників у певних регіонах. Сторінки пов'язані між собою не тільки тематично, а й стилістичним поданням. Друге – це є дизайн сайту. Підбір кольорової гарми, шрифтів та графічного оформлення не відволікають від змісту сайту. Присутня стилістична цілісність, оригінальне оформлення. Третє – це динамічні сайти. Частота оновлення інформації, відображення сайтів у пошукових системах. Четверте – це юзабіліті, зрозуміла навігація, інформаційний контент. П'яте – це наявність інтерактивних сервісів, зворотній зв'язок, почтова скринька, номери телефонів, посилання в соціальних мережах тощо. Провівши дослідження, ми виділили такі компанії, як UPG, Vogue, Eni, Oko та Shell, які отримали максимальний результат стосовно ведення своїх сайтів. Дані представники не просто знайшли свій оригінальний стиль та розробили власну марку, їм також вдалося максимально полегшити роботу клієнта з їхніми вебсайтами, заповнити їх цікавим та актуальним контентом. Приємно відзначити, що українські АЗС Oko та Vogue є сильними конкурентами, а останнє демонструє найкращі результати за всіма показниками. Підводячи підсумки, варто звернути увагу, що українські АЗС все ж таки відстають від зарубіжних. Відсутні їхні власні експертні дослідження, розміщення вакансій, посилання на додаткові інструменти, наприклад, статистика цін на паливо в певному регіоні, тощо. Це свідчить про недостатнє приділення уваги маркетинговій політиці підприємства, а саме хоча нові, але дуже популярні підгалузі інтернет-маркетингу, неволодіння усією інформацією про своїх конкурентів та часткове нерозуміння споживача. Дякуємо за увагу!